Запоріжжя, мої рідні, мої любі, вся країна з вами, ми всі вас підтримуємо. Будь ласка, тримайтеся. Ми пишаємося вашою мужністю. І я хочу зачитати вам неймовірні вірші Ліни Костенко. Дуже-дуже-дуже красиві. Ай, правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Всьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А як людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має. Крила має. Вони ті крила не з пуху з пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось з щирості до роботи, у когось з щедрості до турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. Тримайтеся, Запоріжжя. З вами вся країна.